Підіб'ємо підсумки тих реформ, які прийняли депутати протягом березня місяця і які почнуть працювати вже з 1 квітня. Що буде з податками, що буде зі звітністю, що буде з найманими працівниками, що буде з перевірками та багато практичних нюансів ми обговоримо в цьому ролику на основі тих проєктів, які прийняли депутати для бізнесу у березні місяці. Загалом протягом березня місяця було прийнято основних 8 законопроєктів. Всі назви законопроєктів ви бачите на екрані. Вони стосувалися стосовно відстрочки сплати податків та звітів, стосовно кадрів та найманих працівників, стосовно третьої групи 2%, стосовно безмитного ввезення товару на територію України. Все це прийняли. Частина з них ще не вступила в силу, вступить в перші дні квітня, а частина з них вже працює, і ми про це все будемо обговорювати. Все почалося із законопроєктів 7121 та 7125. Їх голосували 3 березня, і вже 7 березня вони вступили в силу. Ці законопроекти в першу чергу дали можливість відстрочки. Тобто будь-які податки можна було на час дії воєнного стану не платити, а також їх можна було не платити протягом 3 місяців з моменту закінчення воєнного стану. Це можна було зробити без штрафів і без пені. Те саме стосується і звітності. Звітність можна було не подавати під час дії воєнного стану і протягом 3 місяців після закінчення воєнного стану. Станом на зараз ця норма діє, і далі штрафів та пені за несплату податків чи за нездачу звітності немає. Крім того, ці законопроекти встановили повний мораторій на перевірки, як фактичні, так документальні, так і камеральні, але в майбутньому трішки депутати подумали, що погорячилися, і внесли певні зміни. Зокрема, відстрочку збільшили з 3 місяців до 6 місяців, а от перевірки частково повернули. Зокрема, повністю повернули камеральні перевірки. По суті, камеральна перевірка – це не так страшно, просто інспектор в себе в кабінеті перевіряє, чи правильно ви заповнили звіт. А от фактична, трішки більш страшніша, хоча теж не зовсім критична, це перевірка порядку ціноутворень, а також перевірка того, чи є у вас на підприємстві посттермінал для розрахунків клієнтами картою. Наступним пішов законопроект 7137, який теж в майбутньому коригували. По суті, цей законопроект ознаменувався як велика податкова реформа, і він вніс спрощену систему оподаткування для будь-якого бізнесу – маленького, великого і середнього бізнесу. Він запровадив так звану третю групу 2%. Законопроект голосували 15 березня, і вже 17 березня він вступив в силу. З цього моменту можна було подавати заявку на третю групу 2%, щоб почати на цій групі працювати з 1 квітня, і от, як ми вже бачимо, з квітня місяця ця група почала діяти. Саме головне, для малого бізнесу, тобто для ФОПа на першій, другій групі, цей законопроект дав можливість взагалі не платити податки. Що я маю на увазі? Єдиний податок сплачується добровільно з 1 квітня і до моменту закінчення воєнного стану. Наприклад, якщо ви не працюєте, єдиний податок можете не платити. Якщо ви працюєте, все одно можете не платити єдиний податок. Тобто він платиться незалежно від того, чи є у вас дохід, чи нема доходу, добровільно. Вирішили, що хочете платити – платите, вирішили, що не хочете платити – не платите. Тобто будь-яка кав'ярня, перукарня, невеличкий магазинчик, єдиний податок з квітня місяця взагалі не платять. Так само і з ЄСВ, за ФОПа, за самого себе. Починаючи вже з березня місяця, з 1 березня, його можна не платити. Причому, якщо ви його не будете платити, вам не буде рахуватися пенсійний стаж, але це не залежить від того, чи є у вас дохід, чи нема доходу. Навіть при наявності доходу, якщо ви не бажаєте, можете не платити, і пенсійний стаж не рахується. Якщо хочете, щоб рахувався пенсійний стаж, ЄСВ потрібно заплатити. Сплата єдиного податку на пенсійний стаж ніяк не впливає. Оцей проєкт 7137-д коригували двома основними законопроектами – 7190 і 7234, про що ми зараз будемо детальніше говорити. Спочатку третю групу 2% планували для підприємств із оборотом до 10 мільярдів гривень в рік. Вже пізніше цей оборот скасували, тобто якщо ви ФОП на третій групі і взяли 2%, у вас може бути хоч мільярд-мільярдів гривень обороту. Якщо ви юридична особа, так само, хоч мільярд-мільярдів гривень обороту, 10 мільярдів – це не потолок, його скасували. Крім того, раніше податок треба було платити до 15 числа за попередній місяць. От всі ті, хто пропрацюють станом на зараз на третій групі 2% в квітні місяці, до 15 травня зобов'язані були заплатити податок. Трішки це змінили, треба буде заплатити
заплатити податок до 10 травня. Ну і так само далі. В травні пропрацювали, до 10 червня платите єдиний податок в розмірі 2%. Звітність мала бути щоквартальна, її змінили. Тепер третя група 2% подає щомісячну звітність. Форми цього звіту ми ще поки не бачили, але я так розумію, що найближчим часом вона з'явиться. Крім того, третю групу 2% можна було брати із початку місяця. Тобто подали заяву в березні, можна було взяти групу з 1 квітня. Подали заяву в квітні, можна було взяти групу з 1 травня. Це підкоригували. Тепер третю групу 2% дають з наступного дня після подачі. Подали заяву 20 квітня, дадуть єдиний податок на третій групі 2% з 21 квітня. І так далі, в будь-який день можна подавати, з наступного дня будуть давати третю групу 2%. На період того, поки ви працюєте на третій групі 2%, ПДВ платити не потрібно. Наприклад, якщо ви були юридичною особою і маєте великий товарний запас, який купили з ПДВ, то якщо ви використаєте цей товар з ПДВ, після закінчення третьої групи 2%, після закінчення війни і нашої перемоги, ПДВ потрібно доплатити, тобто компенсувати. Тому майте на увазі, ті товарні залишки, які у вас були закуплені з ПДВ, потрібно продавати ще з націнкою 20% вартості ПДВ. Ті товари, які ви вже купите на третій групі 2% без сплати ПДВ, ви можете на 20% продавати дешевше, ви нічого не втратите. Рівно той самий прибуток, який ви отримували раніше, просто було надбавка ПДВ, тепер він буде такий самий без надбавки ПДВ. Тому, по ідеї, всі товари мають здешевшити на 20% в найближчому часі. Знову ж таки, якщо десь якийсь постачальник вам не скидує 20% на товарі, але перейшов на третю групу 2%, знайте, він на 20% тепер заробляє більше і, скоріш за все, нечесно встановлює ціноутворення. Знову ж таки, фактичні перевірки якраз, скоріш за все, для таких контрагентів і залишили, і будуть перевіряти в них неправомірний порядок націнки на товар. Законопроект, який прийняли, але поки що він не вступив в силу, очікуємо найближчі дні, це 7190. Цей законопроект ознаменувався як митна податкова реформа. Він дав можливість всім, хто перебуває на спрощеній системі оподаткування, завозити товари через митний кордон, тобто імпортувати товар без сплати ПДВ. Наприклад, ви юридична особа на третій групі 2%. Без сплати ПДВ можете завезти товар і продавати його на території України далі без сплати ПДВ. Наприклад, якщо ви невеличкий магазинчик, який продає одяг і перебуваєте на другій групі, ви так само можете, наприклад, з Польщі або з іншої країни, з Туреччини, завезти одяг без сплати ПДВ і розмитнити його без сплати ПДВ, як наслідок отримати товар на 20% дешевше. Крім того, приватним особам дозволили завозити транспортні засоби для особистого користування без ПДВ, а також без сплати акцизу. Тобто фактично жодні податки платити не потрібно, але нагадую, що 5% податку в пенсійний фонд при постановці на реєстрацію не скасували. Юридичні особи, які завозять транспортні засоби і перебувають на спрощеній системі оподаткування, зобов'язані заплатити акциз, але від сплати ПДВ теж звільнені. Крім того, що дуже важливо, скасували санітарні документи для деяких категорій товарів. Причому ви завозите товар на територію України, раніше були зобов'язані надати певні санітарні документи або дозволи. Тепер, якщо цей товар, який ви завозите, є в переліку Кабінету міністрів, поки що перелік не затвердили, то жодних санітарних чи дозвільних документів не потрібно. Без дозволів можна буде ввозити товар. Тобто, по суті, митниця досить сильно спрощена, ПДВ немає, дозвільних документів, сподіваємося, для великої кількості товарів, яку затвердить Кабмін, не буде, і досить легко буде ввозити товар на територію України. Крім того, дуже важливо, що за 2021 рік і за 2022 рік скасували податок на житлову, а також на комерційну нерухомість. Це стосується всіх областей, в яких були бойові дії, а також тих областей, в яких не були активні бойові дії, але внаслідок війни майно було знищене, то, власне, за це майно не потрібно буде платити податок на нерухомість. Що на житлову, що на комерційну нерухомість. Давайте обговоримо деякі практичні ситуації, оскільки, знову ж таки, все, що ми з вами обговорюємо, це просто текст, як його застосувати на практиці. Ну, по-перше, передбачаю, буде багато питань стосовно реєстрації на третій групі 2%. Не встиг подати до квітня місяця. Що робити? Не проблема, ви спокійно можете подати заяву в будь-який день, коли вам зручно, і з наступного дня вам дадуть третю групу 2%. ФОП друга група. Чи може завозити товар без ПДВ? Не переходив на третю групу 2%. Не потрібно переходити на третю групу 2%. ФОП друга група – це теж спрощена система оподаткування. Всі, хто перебувають на спрощеній системі оподаткування, завозять товари без ПДВ, а також без дозвільних чи санітарних документів.
Я ФОП, друга група. Не маю касового апарату, але хочу отримувати оплати через посттермінал, щоб люди платили картою в мене в магазині. Чи мені треба касовий апарат? Ні, в вашому випадку касовий апарат не треба. Карткою оплати можете приймати спокійно, без каси, і за це не хвилюватися. До речі, так само ті, хто встановив касовий апарат ще до війни, можуть зараз його відкласти і приймати оплати карткою без проблем, без касового апарату. За це не буде штрафів і пені. Той, хто вирішив працювати з касовим апаратом, але якщо, не дай Бог, зробить якусь помилку, за це теж штрафу і пені не буде, тому працюйте без каси і не хвилюйтесь. Також досить часто зустрічаю питання від клієнтів юридичних осіб, мушу це окремо проговорити. В нас є багато товару, який ми закупили до війни з ПДВ, і в нас є великі складські запаси. Що з ним робити? Цей товар ви мусите продавати з націнкою 20%, де включено ваше ПДВ, оскільки після закінчення воєнного стану і коли у вас закінчиться третя група 2%, це ПДВ потрібно буде компенсувати, тобто доплатити. А от той товар, який ви купили в межах третьої групи 2% без ПДВ, по ньому ПДВ у вас не виникне. Тому старий товар продаємо із ПДВ, новий товар на третій групі 2% продаємо без ПДВ на 20% дешевше. Тепер давайте проговоримо про первинні документи і вкажу вам конкретну норму, яка скасувала штрафи за касові апарати на момент дії війни і воєнного стану. Станом на зараз діє норма, по-перше, щодо первинних документів. Якщо ваше підприємство було знищене внаслідок війни, то вам не потрібно старатися зберегти чи відновити первинні документи. Ви можете і маєте право в вільній формі подати заяву в податкову, що документи були знищені. Треба навести орієнтовний перелік документів, які були знищені, і це буде вважатися як належним доказом того, що первинні документи були. Вся звітність, яку ви заповните на основі тих первинних документів, які ви втратили, буде вважатися як заповнена без порушень, і жодних проблем з відсутністю первинних документів у вас не буде. Головне подати заяву в податкову з орієнтовним переліком втрат первинних документів. Так само ви зараз бачите на екрані норму закону прикінцевих перехідних положень закону про РРО, як виглядає норма про скасування касового апарату. Я прям скопіював цю норму. Як ви бачите, що на час дії воєнного стану штрафи не застосовуються. Але є винятки. Вони застосовуються для тих, хто продає підакцизні товари. Тобто їм касовий апарат все одно потрібно. Також було прийнято законопроект 7160 про регулювання трудових відносин на час війни. Цей законопроект 7160, який вже вступив в силу, разом з Кодексом законів про працю буде регулювати трудові відносини на час дії воєнного стану і до нашої перемоги. Ну, в першу чергу, хочу нагадати, що згідно 119 статті Кодексу законів про працю, мобілізовані працівники до ТРО або ЗСУ, за ними обов'язково зберігається місце праці та середній заробіток. Тобто ви зобов'язані нараховувати середній заробіток такому працівнику. Є навіть спеціальна формула обрахунку середнього заробітку. Згідно постанови Кабінету міністрів, вона затверджена. Ви бачите посилання на постанову Кабінету міністрів на екрані. Тобто це означає, що середній заробіток треба оплатити, нарахувати, сплатити з нього податки і за цей середній заробіток треба прозвітувати. Звільнення від сплати податків немає, зменшення сплати податків під час воєнного стану за працівників, на жаль, теж немає. Але якщо роботодавець перебуває на спрощеній системі оподаткування, друга, третя, четверта група і працівника мобілізовано, то лише зберігається заробітна плата, здаються звіти, сплачується зарплата само собою, ну і сплачується ПДФО і військовий збір. А от ЄСВ можна не платити, ЄСВ сплачують тільки ті, хто на загальній системі оподаткування. Будь-які кадрові документи на час дії воєнного стану будь-яким підприємством, незалежно від того, на якій території вони знаходяться, можна не вести. Тобто вони ведуться на добровільній основі. Також закон дає можливість в наказовому порядку існуючих працівників переводити на інше місце роботи без їхньої згоди. Тобто, якщо у вас зараз одне місце роботи втрачено, але є інша вакансія, то ви можете просто існуючого працівника перевести без його згоди на іншу роботу. Не потрібно брати нову людину, а наявного працівника звільняти. Ну і також нагадаю, що все ж таки цей законопроект дав можливість, по-перше, призупиняти трудові відносини з працівниками на час війни, а це дасть можливість не платити податки та не здавати звіт. Ну, формально здати просто нульовий звіт і так само не нараховувати заробітну плату. А також цей законопроект дав можливість відправити працівника в неоплачувану відпустку, тобто знову ж таки зекономити таким чином на податках. Також не можу не розповісти про законопроект 7228. Цей законопроект теж вже прийнято, але поки що він не набув чинності, очікуємо в перших числах квітня. Що він нам дає? Якщо у вас є бренд,
торгова марка, промисловий зразок, патент і строк дії вашої інтелектуальної власності закінчується на час війни, вважається, що строк дії ваших документів на інтелектуальну власність автоматично продовжено. І протягом 90 днів з моменту закінчення воєнного стану ви зможете подати заявку ще раз на продовження дії своїх інтелектуальних прав без всяких прострочень, а ваше свідоцтво буде діяти весь цей час. Це стосується різних інтелектуальних прав, зокрема торгової марки, промислового зразку, патенту, корисної моделі і так далі. Як бачимо, було прийнято серію всяких норм підтримки бізнесу. По-перше, малий середній бізнес фактично на ФОПі може не платити ніяких податків, але, на жаль, за працівників податків не зменшили, тому як мінімум з мінімалки за працівників потрібно платити. Стосовно великого бізнесу, то їм дали можливість працювати на третій групі і платити всього 2% з обороту, звільнили від сплати і, саме головне, адміністрування ПДВ. А це суттєво полегшує роботу. Так само дали можливість будь-кому офіційно завозити, імпортувати на територію України товари фактично без дозволів, а також без сплати ПДВ. А це в кінцевому рахунку на кінцевій полці має зменшити вартість товарів для покупців і клієнтів. Тому загалом, насправді, все, що починає працювати з 1 квітня, не таке вже й погане. Сподіваємося, що будуть ще наступні хвилі підтримки бізнесу, і зараз користуємося тим, що вже працює. Побачимось в наступному ролику.